Якщо ви подорожуєте Хмельниччиною разом із Толокою, то вже знаєте, що перший національний аграрний кооператив реалізує цілий ряд цікавих і корисних програм. Сьогодні поговоримо про птахівництво. Вітаю вас у Городнівці, це на Шепетівщині. Добрий день! Як і кожен у селі, Микола Миколаєвич щодня має свіжі яйця. Саме такі найкорисніші, скаже кожен дієтолог. Скільки яєчок в день збираєте? По 10 яєць, виходить, маю 18 курок, і по 10 яєць виходить, да, якщо вже, оце вже почався сезон. Зимою менше, звичайно, морози, то це трохи впливає на продуктивність, а зараз нормально, зараз вже потепліло, вже вони черв'ячки пішли, то вже вони краще почали нестися. Не в міру тепла зима, курці на лапу. На городі пернаті стільки поживи знаходять, що й пшениці не хочуть. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Микола Миколаєвич, бачу, у вас чимало курочок на городі зараз пасеться. Так, є трохи курочок, але це вже, знаєте, з осені лишилося, це вже на весну лишилося, так вже, якби яйця було і на розпліт. Осені їх було набагато більше. А скільки? За 50 було курей, але ну, зимою їх годувати трохи невигідно. Лишаємо на яйця і так, щоб було собі щось в суп кинути, щоб отакі розводимо потрохи. У мене є свій міні-інкубатор. Якщо кочечка не сіла, то підкидає яєчка в інкубатор і маємо своїх курей. Кури в вашому господарстві головні? Ні, не головні кури. У нас є все, у нас є потрохи. І свині є, і худоба є, і кінь є, але значну частину складають кури. Ну, як давно ви займаєтесь розведенням от таким способом, уже з інкубатором? Вже, напевно, років 10. Дешевше виходить, якби купити цепля, ну, вже в виробниках, якщо він продає, наприклад, в торік було найдешевше 15 гривень. А так я вже маю якийсь зиск з цього. От наскільки вигідною є ця справа розведення курей? Вигідна така, що є якісь фінансова до бюджету сімейного, розумієте? Що якщо їх є якісь лишки, ти продав, є якась копійка, тому що зараз на селі ж нема такої роботи. А от знаєте, що зараз в першому національному аграрному кооперативі є така програма спеціальна з птахівництва? Я чув за таку програму. І ну, якби це в життя воплотити чи внідрити, як там сказати, то це було б дуже, дуже добре. Якби я знав, що конкретно, куди я мав здати свою продукцію і отримати за це гроші, це було б дуже прекрасно. Я з задоволенням візьму участь в програмі з птахівництва в цьому кооперативі. Там дуже великий акцент роблять на органічній продукції. А ви своїх курей як годуєте? Можете назвати натуральним способом вигодовування? Маленьких курчаток вигодуємо на сирові, на яєчкові, а вже далі пшеничка, овес, отакі продукти. Травичка вже піде далі, дають, так, вигодуємо. А добавок ніяких не даємо. Ми в цьому якби і не розуміємося. Я вам дякую за розмову, а за більш детальну інформацію щодо птахівництва ми звернемося безпосередньо в кооператив, туди і вирушаємо. До побачення. До побачення. Пані Інго, розкажіть, будь ласка, якою буде ця програма ПНАКу щодо птахівництва? У світі птахівництво – це дуже є велика і поширена розвинута вже галузь, адже від м'яса людина отримує білок. І завдяки кооперативній системі ми маємо спроможність досягти дуже великих об'ємів виробництва і не простого м'яса, а саме органічного, біологічно чистого. І зараз на даний час ПНАК розробляє можливі програми для розвитку птахівництва для наших учасників кооперативу. Немає свині, немає корови, але обов'язково в кожному дворі є кури. І зазвичай в наших селян це ж, правда, органічні, натуральним способом вирощені кури і яйця.
З одного боку так, але все буде залежати від того, чим вони їх годують, як вони за ними доглядають. Ось в цьому і заключається суть. І плюс в одному дворі селянина на сьогоднішній день він має тримати там має спроможність ну, 10 курей, будемо так казати. Так? А при розвитку програми, можливо, зможе тримати і 100, і 200. Все буде залежати від того, наскільки вони захочуть розвивати цю програму і займатися саме цією програмою. У центрі кожної програми кооперативу стоїть людина. З урахуванням її потреб і можливостей і розробляються усе нові й нові концепції. У Славутському районі довкола ліси, тож членам кооперативу пропонують особливу увагу звертати на програми, пов'язані зі збиранням диких дерев природи. Та головне – гуртуватися. Спільна справа робить людей заможними, але спершу більш захищеними. В Іванівці, як і в більшості сіл, чимало стареньких. Кажуть, без взаємодопомоги тут ніяк. Ігор Григорович на вулиці – один із молодших. Несе воду літній сусідці. Що баба Уляна скажете? Не відказуємо. І більшість по електриці вона до мене звертається, так як я електромеханік. А от зараз нам на зустріч іде чоловік, його називають Золотим в цьому добрий селі. День. Добрий день. А ну розкажіть, будь ласка, чого вас називають Золотим чоловіком? Хто там мене називає Золотим? Там ну, сусідів має там допомогти. У мене всі пенсіонери, я вже теж пенсіонер. Ага. Колись купив трактора, ну там треба комусь города тут сусідам допомогти, згорати. Ну так, вже баба Голя, вже ми виросли разом, я тут народився, баба сусідка, через хату живе, дід теж в мене там, вже 86 років пенсіонер, от через хату всі пенсіонери, там друга баба теж вже, їй 92 роки, гуртуємося, всі один одному допомагають, так не виживеш, це село. Звертаються порубати дров, поскладати, позамітати, посадити город. В основному це домашні такі справи, домашні огороди, де люди не зможуть самі цього зробити. Дідусь Микола у колгоспі відпрацював вік, показує трудову. В 46-му пішли працювати в колгосп, а сівалки злізли в 85-му. В 89-му я б ханав. І вийшов на пенсію і пішов на сівалку сіяти, бо тут ночі я повереха врада. Та куди ви діду мій дядьку на сівалку? Нема кому. Молоде рибу ловлять ставку. А ви на сівалку? Я на сівалку, чи я йому так. Із бабою Уляною, каже, колись працювали разом, тепер їй допомагає. А так сама вона, це допомагає, дров, привезуть машину, дров, то я прийду. Помогу їй скласти, а потім візьму ще й порубаю. Ага. За два дні машину дров, я її порубаю. А скільки вам років? 86. І не важко вам порубати машину дрів? То я вам зараз принесу голку і скажу нитку дам. Візьміть за величить мені. Чи ви за величить чи ні, а я зараз просто заберу. Микола Михайлович веде до ще старшої сусідки. От і дрова, які допоміг нарубати. А от і бабуся Уляна вже йде нам на зустріч. Добрий день вам. Добрий день. Як ваше здоров'я? Ой, неважно. Неважно, ноги болять, очі вже сліпують, вже не бачать. 89 років з половиною. О, 5 серпня буде 90 років мені. Прожила своїх батьків, прожила вже своїх сестрів, ніхто такий не прожив, як я. І я хіба розкушувала, я мучилась, і дояркою була, сортосавську, сорта вирощувала, і на телятнику була, всю дорогу робила, всю дорогу. 68 років я проробила. Хатинці бабусі Уляни уже понад 100 років, і цим дверам так само. А лавки, ці старі дерев'яні лавки, їх робив ще батько бабусі. Це їм по скільки років, бабусь? Га? По скільки це років цим лавкам уже? Вже, мабуть, по 100 років. Такою гарною була бабуся, проте ніколи не мала власної сім'ї. На стінах портрети братів, сестер та їхніх родин. Образи, увінчені власноруч вишитими рушниками. До стелі легко рукою дістати. А чільне місце у хаті займає піч. Розкажіть, будь ласка, що в цій пічці пекли? Я пекла тут на паску, мазурки. О, печеню пекла, все, а на різбу пирожки,
так само і стало, і м'ясо було. Я була хазяйка, що там казати? Я була хазяйка, бо одинока, і мусила держати. І все держала, і все було в мене. Бабусю, а зараз самі собі можете готувати їсти, чи хтось вам готує? Так, сама. Сама готую їсти. А де готуєте? А в цього, і газ в мене є. У мене газ є. То на газу і на оцій плиті готуєте, так? Картоплю тут зварю, а там линці печу, там вареника зварю. Ну, все можу, то зварю. Як не можу, то у нього він прийде, мені допоможе. Як часто свої тітки навідуєтеся і чим допомагаєте? Кожен день, кожен ранок. Привожу їй молоко. Ви не подумайте, він станій був. Він на фронті був, він бойовий чоловік, він на силу ми його дождалися, це ж моя сестра син. На силу я його дождалася. Він мені дуже добрий, він мені приятний, він дуже мене глядить. Допомагає підтримувати порядок і соцпрацівниця. Відвідую бабусю два рази на тиждень. По можливості, як виходить, більше допомагаю по хазяйству підмести, принести води, купити продуктів, ліків, оформлення документів. Таке, що потрібно для бабусі, в чому вона не зможе сама зробити. Ми їй допомагаємо. Серед одиноких у Іванівці Уляна Йосипівна найстарша. Старенька проводжає нас до воріт, а за ними вже гурт чоловіків зібрався довкола Миколи Васильовича. Донедавно він був директором школи, тепер менеджер першого національного аграрного кооперативу. І старим, і молодшим розповідає про переваги, які матимуть, згуртувавшись у кооператив. При цьому практично нічого нового робити не доведеться, сіяти, збирати, вирощувати, а зиск від того буде значно більший. Згадали і про фельдшерку. Микола Васильович, тут люди в Іванівці нам розказали про лікарку, яка допомагала всім односельцям і в сусідніх селах, а зараз опинилася сама в дуже скрутному становищі. Так, є така ситуація. Дійсно, людина дуже хороша, дійсно, не було такого двора, хати, куди б вона не зайшла і не допомагала людям. І, до речі, за це не брала жодного разу жодної копійки. Ну, на жаль, третій раз взяв інсульт. І те, що люди могли зібрали, тому, користуючись нагодою, хотілося б все-таки людині допомогти, тому що вона дійсно потребує допомоги. Зараз вона знаходиться на лікуванні у місті Славута в важкому стані. Я, як менеджер першого національного аграрного кооперативу, буду звертатися теж до керівництва нашого з даним питанням. Ну і хотілося б мати відповідні кошти, щоб дійсно допомогти цій людині, яка нікому ніколи не відмовляла. У повітрі вже пахне весною, члени кооперативу поглядають на свої гектари з озимою спельтою і планують подальші посіви. Які з них будуть першими, розкажемо вже у наступній передачі.